Хорошо, складайте протокол. Зараз там 20 людей працюють. От там біля прилини зараз ряд складає. Начальник дає, майор міліції. Приїдь, будь ласка, чого ви діяти на людей? Будь ласка, вас зупинили, там ви порушили правила дорожнього руху. Тут буде більше порушити, тому що за розворот на пішохідному переході там взагалі передбачено попередження. А тут на через 90 пішов заїзд. Бачите, що якщо взяти більш доказово, то бачите, яка вона затерта. А те, що про тротуари їх, це відповідальність. О, ще яка особа, пан Подляшаник. Та ви що? Прорекло близько станції, пан Подляшаник. Додайте адміністративний протокол. Більш реально треба було, щоб було б як за кордоном. Є водій, зареєстрований автомобіль. Пішли, зафіксували, виписали штрафну санкцію і під це. Все. Але цей механізм повинен бути законодавчо затверджений. З всіма тими реаліями, які є, необхідно, щоб, на мою думку, була продумана і законодавчо підтверджена і впроваджена фото-відеофіксація. Це ненормально, ну як це? Тут немає ніякого механізму впливу. Так ми як патрулювали минулого року там біля базару, підходиш, ну стоїмо, підходить паняночка до машини, з міліціянтами підходимо, вона така, то ваша машина, вона така закриває, ні, не моя ж, але це вам не дозволяє зупинятися на тротуарі, щоб створювати перешкоду для інших учасників руху. Прошу приділити реєстраційні документи. Переїдьте перед білим Рено, зупиніться і йдіть, будь ласка. Я була в Рено, я стала, тому що я вже просто не везла. А в них на якому вже місяці? Сьомий. Сьомий? Давайте, але чесно, я була за Рено. Але ви в подальшому думайте про інших учасників дорожнього руху і таке більше не робіть, добре? Достати мені, ніколи не прийти, стояли, будемо ставати. Зараз давайте під'їдемо, де не можна проїхати на перехресті, стоять напрямо на перехресті. Багато, ну зараз на даний момент вас зафіксували, що ви порушили правила. Вчора знаєш, що робиться біля базару на світлофорі, там не проїхали. Ось зараз тут, а от перехрестя. Стоїть от так, як це, от, порушення. Машини не можуть проїхати, не повернути нічого. Вони на дорогах їздять, скільки дзвінків робив в ДАІ, в управління, приїдьте, наведіть порядок. А хоч би що кому. Склали порядка до 8 адміністративних протоколів, це тільки один наряд, який фактично там з нами працював. Але разом з тим, бачите, стоїть ряд автомобілів на зупинці громадського транспорту, на жаль, водіїв немає. Ну, якщо підійдуть, значить зафіксуємося порушення, теж будемо складати адміністративні протоколи. Чи можемо хоча б раз-два тижні, двічі на місяць організовувати цього роду публічний рейд? Нема питань.